Вже п'ятий день поспіль у Харкові на дорогах ожеледиться. Опади при плюсовій температурі в день вночі створюють льодове покриття на дорогах та тротуарах. Ми запитали у харків'ян, чи задоволені вони тим, як чистять Харків від снігу та льоду. Різні райони міста, проте ситуація майже скрізь однакова. Так виглядають двори в Слобідському районі. Скрізь льод, присуватися складно. Та ж ситуація і в Шевченківському районі. Що вже й казати про приватний сектор. Відео подібного характеру можна знайти в пабліках, де люди знімають на телефони свої спроби дістатися до метро чи зупинки громадського транспорту. Ви самі бачите, що... У нас просто персонала не хватает для этого, для всех улиц. Прохожих очень много, и у нас очень мало, очень много маленьких улиц, где просто они могут не успевать это делать. А все проезжие части, все, которые там, где люди ходят именно массово, да, конечно же, там расчищено уже. А так выглядит площадь свободы. Також ще чистити и чистити. Ну, я живу на коммунальном рынке, у нас во дворе почистили до льда, и все. Как бы на этом чистка закончилась. Идешь и боишься не поломать тебе что-нибудь. В центре чистят хорошо, на периферии, конечно же, бывают разные моменты. Но ничего страшного, через 2-3 дня, я думаю, оно растает, коммунальщики тоже об этом понимают. Отвратительно, смотрите, вон хожу в железках. Ужасно. Проезжая часть хорошо почищена, ну, ее природа почистила. Внутри домовая, ну, ездила, ну, там, где техника может проехать, там чистят, там, где... ручная нужна, то там не чистят. Или чистят эти покупные трактора, которые поздно выезжают, и они неэффективны. Сьогоднішнє відео, де чоловіки витягують машину швидкої допомоги, що застрягла в снігу у дворі на вулиці Амосова, заповнило всі телеграм-канали. Тут можна побачити, що на вузькій вулиці спецавтівці не вдається виїхати, тому декілька небайдужих чоловіків допомогли проїхати важку дільницю машині. В центрі екстреної медичної допомоги заявили, що через невелику затримку руху швидкої ніхто не постраждав, ані медперсонал, ані пацієнти. Ніхто від цього не пострадав, скажімо так. Ми все в штатному режимі. Проте, якщо подібні ситуації трапляються і дійсно автівка не може виїхати, то зазвичай на допомогу приходять підрозділи ДСНС, каже Забашта. Анна Почавська, Євгеній Сєріков, Вечірні новини.